Головний науковий співробітник Державного архіву Хмельницької області Віталій Галатир розповідає, дисиденти боролися проти комуністичної ідеології, поширюючи проукраїнські думки. Загалом слово «дисидент» від латинського «dissidens», що означає «незгідний», стали називати людей, які в 60-х, на початку 80-х років піддавали сумніву і загалом критикували офіційну політику і комуністичну ідеологію, і почали об'єднуватися в такий відповідний рух. Саме збільшення таких осіб дало підставу говорити про дисидентський рух як явище в Радянському Союзі. Більшість учасників українського дисидентського руху пізніше, який набув характеру правозахисного, зазнали різного роду переслідувань. Якщо це були студенти, то їх звільняли з вузів, з аспірантури, а декого навіть це було і найактивніших, які пройшли крізь табори, тюрми та заслання. Уродженець Хмельниччини Кузьма Матвіюк, який в кінці 60-х, початку 70-х років проживав у місті Умань, розповідає, що був репресований радянською владою у 1972 році за проукраїнські настрої. Мене тоді в 72-му році взяли, то на мене кричав співробітник Черкаського КГБ, він кричав: «Обнаглєлі». Це мається на увазі не тільки я, а взагалі національно свідомі. У січні місяці вони арештували 40 відомих інтелектуалів. Потім ще арештували ще 70. Я нараховував тоді так, просто по прізвищах, я нараховував десь більше сотні. За словами Кузьми Матвіюка, його затримали за виготовлення та розповсюдження антирадянських матеріалів. На фотографії робили відпечатки і потім поширювали приєднання чи воз'єднання робота Баричевського. Але робота Баричевського не пішла як антирадянська, а робота Дзюби пішла як антирадянська. І за це мене взяли, ну і там були в мене матеріали публіцистичного характеру свої, які я писав, там що це колонія, там так далі розповсюджував. Після радянських концтаборів у 1978 році повернувся у Хмельницький, говорить Кузьма Матвіюк. У нас в Хмельницькому дисидентство, якщо вже брати, називати її слово дисидентство, то воно все-таки носило чітко виражений жовто-синій колір. Це на першому місці, це в нас була все-таки своя держава, незалежна Україна. Ми були і проти тоталітарної системи, і проти сталінізму. За словами Віталія Галатира, учасників дисидентського руху можна умовно поділити на дві категорії. Це ті, які відкрито заявляли свою антирадянську позицію, це або письмово, або усно. Та друга група, які зберігали, переховували або робили копії цих матеріалів і поширювали серед населення. В нас в Державному архіві Хмельницької області наразі таких конкретних документів, які би висвітлювали загалом дисидентський рух, немає. Проте є сформований фонд під номером 6556. Це Хмельницьке обласне товариство політичних в'язнів, репресованих громадян та членів їхніх сімей. Наразі, за даними обласного архіву, на Хмельниччині дві особи причетні до дисидентського руху, каже Віталій Галатир. Спілкуючись з Кузьмою Івановичем, він не дав мені такої явної відповіді на це запитання. Можна вважати його, оскільки він уродженець Хмельниччини, а також він назвав прізвище Бронько Грищук, який також відкрито висловлював свою проукраїнську таку позицію. Це питання потребує дослідження подальшого. Можливо, є ще люди, про яких ми не знаємо. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.